Здається, зловмисника знайшли. Го-го-го. Ти, там? Ну, чуть кульнув мене. Я побачив, він може купити. У мене ключі збула в моїй душі. Є, так, ключ. Ти скидаєш на мене чужок. А що це таке було? Зараз спільно із патрульними поліцейськими та самооборонівцями шукаємо людину, яка незаконно проникла у автомобіль, а також напала на свідка. Шукаємо людину, яка по опису, значить, хто там з ножем напав, на, да? Чи що? А, в свою машину, да? Ну, я побачив, вибіг і почав оцей ножом мене. І так, що тебе? Це чекав ножем? Ні, ну типу чуть кульнув мене. Я побачив, що десь подив сюди. Там є собаки в двох дворах. Каже, вони не гавкали нічого, вони обично гавкали. Ну, це там, де він перелазив, то того теж собака є. Але та собака є. Дві овчарки. Ну, але ті собаки, походу, каже, я півчаса назад вийшов. Є там, ключ. Здається, зловмисника знайшли. А де він? А де він? Машина спалася. Так і чувствую, що в тих машинах сидить машина. Оці в цьому металолоні? Ну. Деніс. Деніс, що тікав? Що тікали? Чого вони пацани відбували? Що ховали? Бо тому що били мене. Машину на нашу відкривав. Я не ліз машину. Ніж де? Два свідка. Три. Ніж де? Які, нема мене ніякого. Ви казали тільки що, щоб у вас був перечинний ніж. Де він? Та не, то не перечинний ніж. Де він? Де він є? Нема. Де нема? Де ніж? Де ти ж кидався на мене з ножом. Та не ніж. Де він? А що це таке було? Ложка. Ложка? Ложка? Де вона? Де її діли? Зараз подивимося, чи то ложка, чи то ніч. Де вона є? А він куди тікав сюди, так? Чує? Ні, він там, через забор. Через ті хати, коли, по забору. Віталік. Ну все, їдемо, що ви? Віталік, де ніж? Та нема ніякого ножа. То ж знайдемо, гірше буде, лише сам. Нема в мене ніякого ножа, що ви? Ну зараз підемо, де ти зараз бігав? Буде... Ну, йди, йди. Тож по слідах видно добіг. Пішли. Сьогодні, патрулюючи екіпажем 107-108, в парку був замічений в районі проспекту Молоді замічений громадянин, який виглядав з явними ознаками сп'яніння, неадекватно себе поводив, виражався нецензурно. Був доставлений міський відділ. Ну, що-небудь, да? Що-небудь чи по суті? Ну, да, сталося, раз ви сюди попали? Да. Я хочу розказати зараз всю життя. От я. От ти це такий хлопець. Дозволив собі цей дурній балансі, в цьому неосознаному, коротше, от, приязні, доказати комусь щось, чогось, щось таке в мене, коротше, збулось в моїй душі. Я вам сказав, що ми не так дивимося. Що зараз? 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 Що зараз?
Що з вами трапилося цієї ночі? Помацайте, будь ласка. Що там сталося? Ні, ну я навіть якщо помацаю, я не можу це ідентифікувати, що з вами сталося. Я займаюся спортом. Яким спортом займаєтесь? Називається. Та як воно назвати, я не знаю. Ну що, боротьба якась? Якесь, блядь, чи пошило доїбалося. Я йому, коротше, тріс. Він вам у відповідь, так? Ну, якщо встигне, то так. Да. Ну, от і все. Після встановленої особи був усвідомлений. От, був написано на нього протокол постанову 178. Дрібне хуліганство, а саме поява в нетверезому стані в громадському місці. Працював на ниві приватного підприємництва, займався все, що зв'язано з комп'ютерною технікою. Було в мене спокійне життя, собі займався там, трохи туризмом, велосипедами. З 8-го року долучився до громадського життя шляхом створення асоціації велосипедистів Луцька. Відповідно, трошки цю тему пробували розвивати. Ось. Але, як ви кажете, спокійне життя не мало далі перспектив за собою, тому що хіба в любому такому болоті воно не має розвитку. Воно тебе засмоктує. Я так зрозумів, що мене не одного. У нас така країна в такому болоті жила спокійно. І поки півень не клюнув, ти нарешті не зрозуміли, хто нам є друг, а хто ворог. І тоді і заворушилось. Це сталося в 13-му році, в кінці 13-го, і вже продовжується на 3-й рік. Я собі вже так змирився з тим, що воно швидко все не буде, і планомірно, і то все робимо, і то йдемо. Побачив, як і всі, це підйом небайдужих людей, ті, які так само спали собі, займалися своїми справами, але вони все-таки побачили, що якщо ти пускаєш щось непризволяще, то воно заходить в глухий кут рано чи пізно. Треба все-таки, як малу дитину, а наше суспільство було як мала дитина, його треба підштовхувати, направляти. І цим мають займатися якраз такі ті люди, яким не байдуже, у яких є якесь відчуття справедливості, відчуття відповідальності не тільки за себе, а за тих людей, які їх оточують в першу чергу. Ну це все переросло війну. Почалося все з громадських протестів, переросло війну. Я так само бачив своє логічне продовження з Майдану, далі йти, якби захищати нашу країну. Призвався в 51-ту бригаду, сам пішов в воєнкомат, чого було чекати. Коли вже ми поїхали з хлопцями ще туди на схід, так перший раз, ще теж не знали, що воно, як там воно, ще тоді особливих бойових дій не було. От. Тож вже тоді я почав на себе приміряти роль з цього, як то кажуть, силовика, який вже стоїть кордоном до інших людей, які нібито там мали іншу думку. Хоча ну, ясно було, що та думка вона є, нав'язується зверху дуже сильно. Якось були такі думки, що я зараз виступаю в ролі тих самих беркутівців, які там от якраз стояли. Ну, але
тут питання були трошки неспівмірні, тому що там були якісь громадські протести за про те, яким курсом має рухатись взагалі країна, а там річ вже йшла про агресію, збройну агресію інших держав. В першу чергу, що я там побачив, це я побачив ту ціну, яку платить суспільство за свою колективну таку помилку. Колективна у нас помилка була саме байдужість і зневіра. Я от що навіть зараз, коли чую, що ай, нічого у вас не вийде, я це чую дуже часто від кожного. Все одно там ви будете брати хабарі і так далі, і на що ви оце щось робите, на що ви оце пнетеся. Ну, вибачте, що залишити все так, як є. Треба брати і робити. Далі сюди вже я прийшов, бо побачив, ну вже після того, як звільнився, побачив, до чого може призвести байдужість і зневіра, в першу чергу. Бачив, до яких наслідків. Я захотів це припинити от, на корню, починаючи з змін суспільства. Як то кажуть, превентивна функція. Вона от нашій патрульній поліції присутня в повній мірі. Це, як я б сказав, бо її основоположна функція. В першу чергу ми запобігаємо правопорушенням злочинності. Своїм ставленням новим. Люди до нас вже по-іншому відносяться. Там кажуть, що статистика взагалі там правопорушень, злочинів, викликів збільшилася набагато. Ну, я це скажу, це робиться від того, тому що народ нам довіряє, дзвонить. Раніше були такі випадки, що там люди навіть не думали, що отак от може поліція приїхати швидко і щось вирішити. Ну, люди стали дзвонити. Я просто зрозумів, що я десь маю бути корисним. Мій один колега сказав таку сложну думку, що відділ моніторингу якраз і стоїть на вістрі цієї реформи. Цим, в принципі, зараз патрульна поліція кардинально відрізняється від попередньої силової структури. Там була нібито внутрішня безпека, але вона не так працювала, як ми працюємо. Тому що ми, крім того, що і контролюємо якість виконання, ну, якість роботи патрульних поліцейських, ті, які саме закріплені за екіпажем, ми їм також допомагаємо, направляємо, приїжджаємо на якісь конфліктні ситуації. Тобто цим мені це і сподобалось, бути завжди в епіцентрі подій. Так. Бути завжди в епіцентрі подій, допомагати як своїм патрульним. Так само вони від мене вже чекають допомоги, якби звертаються, але з тим і контролювати. Працюється, я вам скажу, спочатку якось легше, да? Бо люди там очікували від нас одного, що ми будемо там селфі-копами і так далі. Тобто вони ще навіть не знали, що це таке буде патрульна поліція. Але ну, побачили, що так, ми працюємо чесно, ми працюємо по закону, але людям, звичайно ж, не подобається, коли їм роблять зауваження, коли їх штрафують, коли їх затримують. За те, що вони щось порушують. Вони раніше звикли жити трошки по-іншому. Тому що от безконтрольно. Я ж як я кажу, як не буде контролю, то воно все розпуститься. І зараз ми от пожинаємо ці плоди. Це все дозволеність. Люди мають зрозуміти, ставитись в першу чергу до нас з розумінням, що ми виконуємо свою роботу. Ми запобігаємо правопорушенням, ми їх фіксуємо, ми притягаємо до відповідальності ті компетенції, яка в нас визначена законодавством. Я точно знаю, що за найближчий час, як ви сказали, перевиховувати людей не вийде, не вийде. Але якщо їх кожний день, раз за разом, от як ви сказали, підніматися, я просто побачив собі цей рубіж, далекий рубіж, років 20. Кожен день, коли я оце от встаю, йду на роботу, на нелегку роботу, хай суб'єктам, хто як хоче, так і думає, що вона тут легка, ми її питаємо, якби спробували. Я йду і думаю про те, яка ціна за цю можливість нам виправитись була заплачена людськими життями, людським здоров'ям,
зараз воно так, що йде, від роботи до роботи. Тобто робота зараз займає більшу частину життя. Але так має бути. Тому що раз вже я взявся, то треба те діло доводити до кінця. Здаватись ми не маємо права. Є багато в нас, як ви всі знають, дірок в законодавстві. Різні правопорушники, знаючи ці прогалини, дуже вміло користуються, намагаючись уникнути відповідальності, а наші суди якось їм, не знаю, з яких мотивів, дуже в тому допомагають. Коли явно є взагалі навіть докази вини правопорушника, судді все одно на їхній стороні. Не довіряють нас судді патрульні. У нас для судді патрульний ніхто. Я вважаю, що так не має бути. Справедливо це чи ні, час покаже. Зараз судова реформа почалася після прийняття закону, бере свій хід. Вважаю, що в тій сфері щось також міняється. Тому я теж прошу людей з розумінням поставитися, якщо в нас може там не все виходить. Не тільки наша в тому є вина, а ще є вина інших гілок цієї правоохоронної системи. Я взагалі не думав, що так правосуддя може бути. Яке правосуддя може бути взагалі? Ефект, він ще поки може мало помітний, але він є. Вже хоча б в присутності поліції стараються не порушувати, хоча є, звісно, герої в лапках, так сказати, які хочуть попробувати нас на зуб, я так собі оцінив. Що ми, з якого ми тісто? Ну, я так думаю, що для них то закінчується так, як має по закону, але не так, як їм це сподобається. Тому що в нас підібралися дійсно професійні патрульні, які віддано ставляться до своїх обов'язків. Якби в тому проблеми не бачу. Я думаю, що в нас, нашої команди, хватить сил, наснаги переламати хід подій і ситуацію. Девізом нашої поліції новоствореної є така фраза «служити, захищати». Служити тут, якби все зрозуміло, служимо суспільству, частиною якого ми є. Можливо, для когось це буде новиною. А захищаємо від кого? Одних людей, від інших людей. Тобто ті інші люди є правопорушники, ті, які не хочуть жити, бути частиною того суспільства. Ведуть соціальний спосіб життя, не поважають права і свободи інших людей. Тому ці всі люди рано чи пізно обов'язково будуть мати з нами справу. Вони будуть або притягнуті до відповідальності, або покарані за свої діяння. Якщо ви продовжуєте далі порушувати закон, ви обов'язково будете затримані, заарештовані і далі по плану. А законослухняні громадяни завжди можуть очікувати від нас допомогу, підтримку і селфі. Ще.